Костел Святої Трійці 17 століття, розташований у селі Терновиці Яворівського району. Храм діяв до Другої світової війни. У радянський час тут був склад хімікатів та міндобрив. Нижній ряд цегли є без штукатурки. Він знищений отрутохімікатами. Дах протікає, я не знаю, чи ви зможете камерою направити от туди. Даху практично вже немає. Там збережена дахівка 1840-го року, здається, випущена в Коломиї. Вона є вся маркована. Ну, навіть якщо є якийсь вітер сильний, то ми попереджуємо людей і дітей, щоб не ходили, тому що ця дахівка падає. У цій будівлі хрестили митрополита Андрея Шептицького. У храмі збереглася пам'ятна дошка його бабусі та дідуся. Його батьки Ян та Зофія приїжджали на бричці із сусіднього села Прилбичі сюди на недільну службу. Там є ще, отам є підземний хід, але тільки залишки підземного ходу. Був зроблений для того, щоб сестри-служебниці, які тут були, монахині, могли не ходити до місця, де вони жили. А жили вони там, у нас є така частина села, був монастир жіночий, а устав жіночого монастиря був дуже строгим, і їм не можна було ходити між світськими людьми. І тому був спеціально зроблений підземний хід, яким вони від костелу метрів 200 проходили. Будівля не є на балансі місцевої влади, громада шукала власника об'єкту. Ми писали лист в греко-католицьку архієпархію львівську і також у львівську римо-католицьку архідиецезію. Відповіді не було. В кінці 18-го року ми дізналися, що тут створена релігійна громада римо-католицька в костелу Святої Трійці, і відповідно ми просто зупинилися, ми далі нічого вже не продовжували робити. Отець римо-католицької парафії у Яворові Марек Недзвецький телефоном підтвердив, що костел належить її громаді. Про його стан теж знають. Обдержадміністрація передала нам. Ну і ми думаємо над тим, щоб почати якісь ремонти з тим костелом робити. Громада там зареєстрована, статути зареєстровані. І думаємо тепер, як це зробити, бо костел дуже зруйнований. Комісія спадщини та туризму готує список об'єктів, відновлення яких відбуватиметься за рахунок співфінансування з обласного бюджету та місцевого. Там є, наскільки я розумію, якісь аварійні елементи даху, і на це треба реагувати вже зараз. Там є питання також безпеки, щоб воно десь не було розграбоване чи якимось чином пошкоджене ззовні. Також про це хтось мусить подбати. Чи якесь освітлення, чи якесь відеоспостереження, чи якесь наповнення життям того об'єкту, його можна починати вже зараз. Також голова комісії розповів, що ініціюватиме зустріч із римо-католицькою громадою, Новояворівською ОТГ та місцевими мешканцями, аби вирішити, як відновлювати костел та виготовити документацію для внесення будівлі у перелік нерухомих пам'яток. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.